Вітаємо з України. Новини на відкритому. У студії Валерія Майна. І про головне на цю годину – далі. Кількість постраждалих через ракетну атаку по Дніпру збільшується. На зараз вже 19 поранених, серед них 15-річна дівчинка. Всі постраждалі у лікарнях. Під час ранкової повітряної тривоги ворог поцілив по двох районах міста. Одна з ракет вибухнула просто посеред вулиці. Крім того, російські ракети влучили у промислове підприємство. Рятувальники приборкують там сильну пожежу. Вибухова хвиля потрощила житлові будинки та будівлі поряд. Через ракетну атаку по Дніпру відбулися зміни у русі громадського транспорту. Про це повідомили в профільному департаменті міської ради. Трамвай номер 11 курсує від залізничного вокзалу до вулиці Виконкомівської. За зміненим напрямком рухаються автобусні маршрути номер 146А та 146Б. Відновили рух номер 34, 87А, 87Б, 106, 155. Детальна інформація на сайті відкритого. Не залишає армія агресора у спокої і Нікопольщину. Всю ніч ворог бив по чотирьох громадах – Мирівській, Червоногригорівській, Марганецькій та Нікопольській. Випустив по мирних містах та селах понад 70 снарядів з градів та важкої артилерії. Про це повідомили в обласному управлінні ДСНС. Найбільше руйнувань у Нікополі. Там пошкоджений місцевий коледж, понівечені 20 багатоповерхівок та приватних будинків. З десяток господарських споруд – кілька автівок та газогін. Російські снаряди посікли лінії електропередач. Без світла залишилося 6 тисяч сімей, 40 тисяч родин без води через знеструмлену насосну станцію водоканалу. Аварійні бригади вже лагодять мережі. У Мирівській громаді ворожі снаряди потрощили будівлю інтернату, приватний будинок, кілька господарських споруд та ЛЕП. Усюди минулося без постраждалих. Рятувальники продовжують обстежувати територію та встановлювати масштаби руйнувань. Тим часом мерія Дніпра продовжує компенсувати містянам витрати на відновлення житла після російських обстрілів. Лише на одній з вулиць після ворожої ракетної атаки наприкінці червня було пошкоджено 5 приватних будинків. Серед них і оселя пані Жанни. Вибух був такої сили, що жінку вибуховою хвилею відкинуло в іншу кімнату. І одним переляком дніпрянка не відбулася. Полетіла криша. Очень-очень много. Вот эти вот два окна, чердак, крыша вот с той стороны, с улицы вот это упала очень сильно. Это же вот все вывалилось. Вот эта вот часть, вот туда, вот это. Вот эта вот часть вот где сделана, вот это вот вывалилось всю, полностью. Дверь, все лежало в комнате тоже, дверь вылетела в комнате. Родина пані Жанни компенсацію вже отримала. Каже, навіть не сподівалися, що місто відшкодує витрачені на ремонт гроші. Але кожен, чиє житло постраждало від російського терору, може отримати допомогу з міського бюджету. Кажуть у міськраді, для цього потрібно спочатку звернутися в районні адміністрації для складання акту пошкодження житла, потім із заявою та документами до департаменту соціальної політики. Там визначать суму компенсації. До міської ради звернулося 75 осіб, з них 18 вже отримали матеріальну допомогу, 22 людини невдовзі отримають матеріальну допомогу, 14 подали і документи розглядаються, а 21 особа отримала роз'яснення і дозбирає документи, які вони не додали. Хочу звернути увагу на те, що якщо людині допомагає відновити житло за рахунок коштів бюджету територіальної громади, то матеріальна допомога призначена не буде. Суд у Дніпрі ухвалив обвинувальний акт підозрюваному у стрільбі на Південмаші. Засідання пройшло 16 листопада у Красногвардійському суді. Нацгвардійця Артемія Рябчука звинувачують у вбивстві та замаху на вбивство двох і більше осіб, викраденні зброї, дезертирстві, порушенні статутних правил вартової служби та незаконному поводженню зі зброєю. На засіданні адвокатка фігуранта подала заяву, аби його випустили зі скляного боксу, в якому він перебуває під час суду
суду та клопотання провести повторні експертизи. Суд також заслухав заперечення потерпілих. Після цього захисниця Рябчука подала клопотання про повернення обвинувального акту на допрацювання. Однак суд його не задовольнив. Рябчук перебуватиме під вартою до 17 грудня поточного року. Нагадаємо, 27 січня 2022 року солдат-строковик Артемій Рябчук розстріляв з автомата караул військовослужбовців Нацгвардії. П'ятеро людей загинули, ще п'ятеро дістали поранення. Пластичний хірург з Туреччини протягом тижня оперуватиме дітей Дніпропетровщини. У Дніпрі він не вперше. Минулі роки співпрацював з нашими травматологами. Цьогоріч разом з дніпровськими отоларингологами Хакан Агир виправлятиме у маленьких пацієнтів вроджені щелепно-лицьові вади. У Дніпрі він проконсультував кілька десятків дітлахів. Понад 10 обрав для хірургічного втручання. Всі випадки складні і не терплять зволікань. Впродовж 2 років Хакан Агир приїздить до України, аби допомагати рятувати життя маленьких українців. Оперує малечу разом із місцевими фахівцями у Львові та Дніпрі. У нашому місті хірург проконсультував вже понад 500 дітей. Хочу ділитись своїми знаннями, захоплююсь українськими колегами. Також я тут, щоб показати, я з Україною. Іноді тут доволі небезпечно, але я маю бути тут, щоб допомагати ще й цивільним. Вони теж потребують нашого лікування. Хочу бути частиною цього і планую приїхати наступного року. У нас є багато спільної роботи. Турецький хірург вперше прооперував Мирославу, коли тій було 3 місяці. У малої розщілена піднебіння та губи. Через це мовленнєві проблеми і труднощі з прийомом їжі. Коли я побачила після першої операції, діти починають їсти приблизно на 4-5 день. Ми на 2-й день випили 200 мл суміші. Хакан спитав, вона хоч 50 випила, я кажу, 200 додому. Тобто, а після 2-ї операції, ну, це також було так хвилююче, але я була рада, що в моєї дитини немає цієї більше вади. Зміни надзвичайні, ділиться мама Мирослави. Показує фото доньки до операцій. Жінка вражена ювелірною роботою лікарів. Тепер замість вади – посмішка маленької красуні. Аналогічні випадки, кажуть хірурги, важливо оперувати у ранньому віці, щоб дитина могла нормально розвиватись. Ми беремо пацієнтів з народження, з самих маленьких пацієнтів. І, звичайно, ми дуже багато навчаємося в Хакана і переймаємо його досвід, і опануємо його у нашій лікарні. Якщо ми прооперуємо лише щілину, то у дитини можуть бути великі проблеми з вухами в майбутньому. Ось тут саме ми працюємо разом, і ми повертаємо і якість слуху, і якість мовлення дитини, і годування дитини, і дихання дитини, і розмови дитини. З турецьким хірургом Яна і Мирослава спілкуються через месенджери. Якщо є якесь питання, завжди буде й відповідь. У Дніпрі Хакан Агир пробуде до кінця тижня. В нього заплановано понад 10 оперативних втручань. Лада Донець, Богдан Черевко, Open News, телеканал «Відкритий». Доброго вечора, ми з України. Автор цієї крилатої фрази Марко Галаневич з гурту «Даха Браха» випустив власні сувенірні марки. Музикант брав участь у конкурсі від «Укрпошти» на кращий ескіз, але переміг не його малюнок, тому автор вирішив видати свій тираж. На 10 конвертах підпис музиканта, а в них марки погашені спеціальним штемпелем з датою звільнення Херсону – 11.11.2022. Весь прибуток автор передасть українським оборонцям. На цьому в мене все. Після випуску новин прогноз погоди. Більше читайте на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети на YouTube. Ми – мужня країна, Україна.